Щонеділі в рамках циклу заходів «Кольорові тижні з рідною мовою» в Каштановому сквері влаштовують культурно-освітню анімаційну програму. Метою проєкту є допомога городянам в опануванні знанням української мови та навичками вільного спілкування. Як для дорослих, так і для дітей тут проводять різноманітні конкурси, мовні та рухливі ігри, веселі скоромовки. На діток чекають корисні та цікаві подарунки. Діти мало грають. Попереду були два ковідні ще роки, потім воєнний цей період. Під керівництвом таких наших аніматорів, хостес, майстрів, тренерів, вони можуть виробляти тематичні коробки кожного фінального заходу. Це завжди щось інше цікаве. І тому у нас вже багато дітей приходять кожного тижня, слідкують за нашими програмами, аби чомусь новому навчитися. Також передбачена онлайн-частина проєкту, де на протязі тижня кожен бажаючий може взяти участь у творчому конкурсі та стати його переможцем. На минулому тижні ним став Марк Бичков. Він проживає зараз у Миколаєві з батьками, але сам із міста Лисичанська. Дитина багато чого натерпілася, але ось вони, Миколаїв їх зустрічає, ми раді, що Миколаїв їх зустрічає, цих людей, саме кольоровими тижнями. Захід в Каштановому сквері відбувається щонеділі з 11 до 16 години. Ксенія Стужук, Антон Шатура, Ніс ТВ.